Пігмаліон Афродіта дарує щастя тому, хто вірно служить їй. За це дала вона щастя і Пігмаліону, великому кіперському митцеві. Пігмаліон ненавидів жінок і жив самотньо, уникав шлюбу. Якось зробив він з блискучої білої слонової кістки статую дівчини надзвичайної краси, немов жива стояла ця статуя в майстерні художника. Здавалося, вона дихає, здавалося, що от от вона зрушиться, піде і заговорить. Цілими годинами милувався художник своїм твором і покохав нарешті створену ним самим статую. Він дарував статуї дорогоцінне намисто, зап'ястки і сережки, одягав її в розкішний одяг, прикрашав голову вінками з квітів. Як часто шепотів пігмаліон. О, якби ти була жива, як би могла відповідати на мої слова, о, який б був я щасливий. Однак статуя була німа. Настали дні святкувань на честь Афродіти. Пігмаліон приніс богині кохання в жертву білу телицю з визолоченими рогами. Він простяг до богині руки і молитовно прошепотів О вічні боги, і ти, золота Афродіто! Якщо ви можете дати все благаючому, то дайте мені дружину таку ж прекрасну, як та статуя дівчини, що зробив я сам. Пігмаліон не наважився просити богів оживити його статую. Він боявся розгнівати таким проханням богів олімпійців. Яскраво спалахнуло жертовне полум'я перед зображенням богині кохання Афродіти. Цим богиня нібито давала зрозуміти Пігмаліонові. Щоб боги почули його благання. Повернувся художник додому, він підійшов до статуї, і о щастя, о радість статуя ожила. Б'ється її серце, у її очах світиться життя. Отак дала богиня Афродіта красуню дружину Пігмаліонові.